Знаєте, ми пам'ятаємо той період, коли був у нас в області пташиний грип. І тоді ми в області дійсно не могли знати причин, знати, що це таке і як з ним боротися. І для цього ми в області нам, мабуть, 15 днів це було навіть мало. Прийшлось через Київ залучати подібні лабораторії в Лондоні, аж тоді ми знали, що воно таке. Мені приємно сьогодні, що ми другі в Україні після Ужгорода відкрили сьогодні цю лабораторію, де ми протягом 4 годин, створивши умови для тих, хто тут працює, тут буде створено 9 робочих місць, і ми можемо знати причини і проблеми, і тут же як з ними боротись за життя наших людей. Це дуже сьогодні важливо, і мені сьогодні, звичайно, приємно тут в нашому краї Тернопільському вітати пана посла. Дійсно, це перше відкриття, так як пан посол нещодавно працює у нас в Україні. І я сьогодні, дякуючи йому, дякую уряду Сполучених Штатів Америки, тому що для нас це сьогодні потрібно, це дуже важливо для безпеки і здоров'я громадян не тільки нашої області, а в цілому Україні. Ця лабораторія, вона розрахована на дві області, буде обслуговувати, це Тернопільську і Чернівецьку області. І мені приємно, що це зроблено іменно в нашій області. Дякую. Дозвольте подарити від нас усіх тут, від громадськості нашого краю, присутніх тут і не присутніх. Це центр нашої області, це гордина нашого міста, це озеро, яким ми гордимося. І знову ж таки, це одна із центральних частин міста. Well, first of all, let me say to the head of the administration for Chernobyl, how grateful I am for the gifts. I like especially the blue sky over the lake, which I saw on the way in. Я перш за все хочу подякувати панові голові обласної державної адміністрації за ці чудові подарунки. І справді мені дуже подобається це блакитне небо над озером, яке я бачив, коли в'їжджав сюди, приїхав в Тернопіль. And I will treasure it as a memory of the partnership between the United States and Chernobyl Oblast. Я, звичайно, зберігатиму її як ознаку партнерства між Сполученими Штатами і Тернопільщиною. As the head of administration said, this project is an important symbol of our strategic partnership intended to benefit the citizens of Chernobyl Oblast. Як сказав пан голова, ця лабораторія – це запорука і ознака нашого партнерства, яка буде служити на благо громадянам Тернопільщини. And I was particularly pleased today to see the world-class facility which we have built together here. Сьогодні я побачив заклад світового класу, який ми збудували разом. And to meet the Ukrainian technical experts who will be in charge of its day-to-day management and operation. І зустрівся із українськими керівниками і працівниками майбутніми цієї лабораторії, які будуть відповідати за її щоденну діяльність. Our cooperative threat reduction programs have been a signature element of the 22-year-old strategic partnership between the governments of Ukraine and the United States. Наша програма колективного зменшення загрози є одним з наріжних елементів стратегічного партнерства між урядами і народами Сполучених Штатів Америки і України. And яке триває вже 22 роки. And I am very confident that we will continue to cooperate intensively in this area. Я впевнений, що ми будемо продовжувати інтенсивно співпрацювати у цих галузях. Місія громади міста Тернополя особисто нам і уряду Сполучених Штатів Америки за ту допомогу, яку ви надаєте нашій країні в розвитку демократичного суспільства, за ті проекти, які ви фінансують, інфраструктурні і всі інші. Хочу сказати, що Тернопіль також має добрий досвід спілкування, співпраці з вашими проектами. Це робота з проектом «Діалог», це робота з проектом «USAID». Для нас дуже важливі ваш досвід і ваша допомога, і ми готові далі працювати з вами на взаємовигідних умовах. Я думаю, що всі мене підтримують, коли скажу слово вдячності від всіх тернополян, від всіх українців за те чудове привітання, яке ви зробили з Днем Незалежності України, вивчити українські пісні українською мовою. Ми завжди раді вітати вас в Тернополі. Сподіваюся, що сьогоднішня зустріч є тільки початком доброї плідної співпраці. І на пам'ять про перебування в нашому місті, прийміть, будь ласка, ці сувеніри. Thank you so much. Дуже дякую.